Уперше у Хусті відбувається мистецький захід під назвою «Фортеця пензлем». Назва доволі символічна, адже якоюсь мірою саме завдяки пензлю та рукам художника вдається зберегти залишене нам у спадок – Хуський замок, а точніше його руїни, що є історичною пам'яткою міста над Тисою. То, що зараз не пече, зараз може піти на замок і так. На пленер «Фортеця пензлем» з'їхалося майже за 20 художників із різних куточків України і не тільки. Ідея організувати з'їзд, мета якого благодійна, виникла у громадської організації «Фойта». Її підтримали Народне творче об'єднання «Митець Верховини» та Хуська міська картинна галерея. Так і реалізували задумане, звісно, не без допомоги митців, які відгукнулися узяти участь. То є Харків, Кам'янець-Подільський, Тернопіль, Львів. Є у нас учасник із Росії, з Білгорода, найстаріший, до речі, 78 років. Всі приїхали задля одної мети, щоб на більш далекій відстані поширити інформацію про нашу пам'ятку, про фортецю, озвучити проблеми. Саме які пам'ятка тепер переживає. Пишуть полотна вони просто неба, а виручені від продажу робіт кошти керують на збереження історичної пам'ятки. Зокрема, гроші підуть на проєкт із консервації руїн Хуського замку або ж на розробку його документації. Тема нашого пленеру – то є Хуський замок, його відродження і так далі. Приглашені на цей пленер 16 чоловік, які всі безумовно є професіонали свого діла. Стартував пленер 19 червня і закінчиться 18. Звичайно, на картинах зображено не лише замок та його велич, а й різні куточки Хуста. До прикладу, Марина Горват приїхала зі Львова, хоча уродженка Велятина Хуського району. Наразі працює над зображенням замкової гори. Так, замок і Хуст, ну саме будівлю, там школа мистецтв, в якій я навчалася. Якісь такі моменти, які мені сподобалися саме по кольору, по композиції, і це хотілося передати. Роботи всі будуть продані на благодійному аукціоні. У нас є заявки на те, що роботи будуть придбані виходцями з Хуста, які тепер і в Америці, і в Канаді, і в Ізраїлі, вони вже відгукнулися. Майстерною для художників слугують не лише вулиці міста, і одна із міських галерей. Тут для них організували і майстер-клас із вітражу.